Унікальна будівля Харківської філармонії, колишній культурний довгобуд, знаходиться на завершальному етапі реконструкції. Роботи не зупиняються ні на день. За ходом реконструкції слідкують і наші кореспонденти. До відкриття відреставрованої філармонії залишилося майже 3 місяці. Напередодні губернатор області Юлія Світлична поставила терміни для підрядників – здача в експлуатацію на початку наступного року. Тож всі ремонтні роботи йдуть за графіком, з повним забезпеченням фінансування. Нагадаємо, голова області особисто контролює реконструкцію історичної будівлі. На даний момент роботи всередині приміщення Харківської обласної філармонії завершені на 95%. Повністю закінчений фасад касового залу. Наша задача – закончить все строительно-монтажные работы в конце декабря этого года. После этого по строительной процедуре мы должны получить сертификат о готовности объекта и о приемке его в эксплуатацию. Строительно-монтажные работы идут полным ходом, каждую неделю есть прогресс. В данный момент мы находимся на втором этаже кассового зала. За моей спиной вы можете увидеть уже вложен паркет и подготовлены стены к финишной покраске. Дальше по потолку здесь будут сделаны специальные вентиляционные решетки, и работы на этом будут закончены. Рядом находятся кулуары, где идут отделочные работы. Кулуары также подходят уже к завершению. Что касается самого кассового зала и большого зала, то работы выполнены до данный момент на 95%. Основные объемы работ сейчас, где идут работы максимальными темпами, это работы по входной группе. На завершальному етапі роботи фойє, який зараз прикрашають ліпниною, що має вигляд тієї, яка була при будівництві в позаминулому столітті. Вкладають плитку, йдуть монтажні роботи всіх інженерних систем. У великій залі роботи завершені також на понад 90%. Покладений повністю паркет, завершені фарбувальні роботи, зокрема фарбування золотом. Встановлюється світлозвукове обладнання, сцени, крісла та дивани. В цій залі можуть розміщуватися майже 800 глядачів. Зараз роботи завершуються. Залишилось лише налаштувати звук та світло. Серед особливостей відновлення старого залу філармонії – мобільна оркестрова яма, яку можна піднімати і опускати. Ми бачимо, що сьогодні вже закривається деревом рампа. І от сьогодні тут робочі працюють непосередньо в оркестровій ямі, яка частина її піднята, вона може бути опущена вниз повністю, коли туди садиться оркестр, вона може бути на рівні залу, і тоді ми додаємо кілька рядів і збільшуємо вмістимість залу. І вона може бути на рівні сцени, і тоді оркестр, або хтось, артисти, працюють впереді сцени, буквально впереді рампи. От сьогодні ми бачимо частину, і ще четвертий варіант, коли передня частина ями може бути опущена, а її друга половина, як от зараз ми бачимо, піднята. То есть это тоже для всевозможных вариантов, для той самой многофункциональности, к которой мы стремимся. Мы видим лепку, позолоту, медальоны с композиторами, те самые кариатиды, которые тут были, вот два атланта в конце зала, колонны. Так что уже понятно, какой будет зал. Фінансування на ведення будівельних робіт на цьому культурно-історичному об'єкті виділено з обласного і з державного бюджетів. На даний момент по плану виділені гроші всі. Ті, які повинні поступати по графіку, з початку року поступають в повному об'ємі. Транші, які планувалися ще у нас і в октябрі, транші плануються також в ноябрі і в декабрі. Ці гроші ще не поступили, але вони фінансуються справно по графіку ежемесячно. Нагадаємо, в 2015 році тодішнім керівником області Ігорем Райніним була відновлена реконструкція старовинної будівлі Харківської філармонії. Цю ініціативу підтримала і Юлія Світлична. Вона взяла питання відновлення філармонії під особистий контроль. У 2016 році був відкритий перший пусковий комплекс – органний зал на 500 місць. Активна фаза будівництва завдяки надходженням фінансування з обласного бюджету почалася ще на початку цього року. В цілому комплекс зможе вміщувати до 1500 глядачів одночасно. Самое сложное – это работа, безусловно, по свету, звуку, по
финишной отделки оркестровой ямы. Это самые трудоемкие, самые дорогостоящие изделия. То есть светозвуковое оборудование включает в себя также и большую акустическую ракушку. Она заказана, она предоплачена, мы видели ее эскизы, мы контролируем ход ее производства, но поставка этой ракушки уже будет непосредственно в декабре месяце. Также идет небольшое количество, это аудиоколонки, сабвуфера, подзвучка, микрофоны, лючки, которые сейчас, вся разводка уже сделана, мы находимся в процессе закупки оборудования, а потом будет его фінішна настройка. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.